В Україні з'явилися перші криптомати. 6 терміналів для продажу електронної валюти біткоін за готівку у Києві встановив приватний підприємець. Ще 2 наступного тижня обладнають у Харкові. Автомати працюють у тестовому режимі. У біткоін-агентстві повідомляють, отримали заявки на встановлення більше як 150 терміналів по всій Україні. Зазначу, курс криптовалюти наразі становить 4,5 тисячі доларів за біткоін. Нагадаю, нещодавно у столиці поліція спільно з СБУ викрила фабрику, яка незаконно генерувала електронні гроші. В Нацбанку тоді заявили, що законодавчо біткоін не закріплений в Україні як валюта.